Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про ремонтні роботи дорожнього полотна. Цитую: «У межах Холмівської територіальної громади на Ужгородщині з метою забезпечення проїзду і забезпечення цілісності дорожнього полотна провели ремонтні роботи. Їх оплату керівництво громади взяло на себе, зважаючи на обмеження державного фінансування в умовах воєнного стану. Підрядна організація виконала ямковий ремонт із фрезерування на автошляхах місцевого значення Ужгород – Холмок, Тернівці – Батфалва. На деяких напрямках роботи ще продовжуються», – повідомляє перший заступник.